Згорівші телевізори, холодильники та інша техніка. Таким видався день 25 червня для мешканців багатоквартирних будинків на вулиці Генерала Безручка у Рівному. Все тому, що в одному з під'їздів раптово зайнялася щитова. На місце виклику було направлено чергові відділення пожежно-рятувальної служби. По прибуттю за вказаною адресою рятувальники встановили, що трапилося займання електрощитової на першому поверсі 9-поверхового житлового будинку. За допомогою вогнегасника вогнеборці швидко ліквідували займання, а також провели димовидалення з верхніх поверхів багатоквартирного житлового будинку. Жертв постраждалих немає. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Усі матеріали подані пожежі направлено до поліції. Мешканці під'їзду, де трапилася пожежа, кажуть, у той день спостерігалися сильні стрибки напруги. Як наслідок, у їхніх домівках згоріла техніка. Ба більше, вже кілька днів відсутнє електропостачання. У мене реле напруги включено одне. Дивлюся, реле напруги виробило мені телевізора. Дивлюся, напруга біля 300 вольт. А потім почала зростати. От. Ну, я побіг холодильника витягнув з розетки і бойлера. От, потім в коридор вийшов, і сусідка вийшла, і виключали автомати, пакетники в кожну квартиру. Нема світла, відключено. Скільки вже часу його немає? З 25 числа. Про те, що стрибки напруги і дійсно були, розповідають і мешканці сусідніх будинків. Кажуть, з ладу вийшло чимало приладів. Тепер не працює жоден із них. Втім, на відміну від сусідів, світло у них є. Вони кажуть, причина, що коротке замикання, але то не коротке замикання. А це не коротке замикання. Тому що якби було коротке замикання в нас, там погоріло теж. Сьомий будинок і наш. Напруга, я був у місті, сусід дзвонить, показує 380 напруга. От воно, звісно, воно потім замкнуло, почало горіти. Це така причина. На четвертому під'їзді, на шостому етажі, згорила морозильна камера, згорив тюнер, згорив Київстарт. У мене особисто акумулятор згорів, але в нас вибило швидше, чим в остальних. У нас третя фаза вибила, і в нас не було. Але в людей дуже багато, якщо я не помиляюсь, на п'ятому поверсі в четвертому під'їзді квартира. Чи задиміло, чи загоріло, бо пожежна інспекція приїжджала. Так само в нас повністю погоріло кабельне, інтернет, все погоріло. Із цією проблемою мешканці багатоквартирних будинків зверталися до ПрАТ «Рівнеобленерго». Оскільки, кажуть, такі ситуації із перепадами напруги тут трапляються вже не вперше. Втім, додають, енергетики лише розводили руками. Мовляв, це зона відповідальності самих споживачів. За словами речниці ПрАТ «Рівнеобленерго» Алли Ліхачової, це і справді так. Пошкоджені мережі на їхньому балансі не перебувають. Це внутрішньобудинкові мережі, мережі ОСББ. В мене в руках акт про розмежування балансової належності електромереж та експлуатаційної відповідальності сторін. І згідно із цим документом, лінія розмежування знаходиться у трансформаторній підстанції. Алла Ліхачова додала, винних буде встановлювати експертиза. Втім, доказом того, що їхньої провини там немає, є декілька факторів. Пожежа сталася у внутрішньобудинкових мережах, і це причина, в тому числі і стрибка напруги, це те, що, наприклад, щитова, головна щитова у будинку, вона абсолютно не ушкоджена, а пошкоджена щитова на одному з поверхів житлового будинку. Крім того, в іншому під'їзді будинку є електропостачання. Також від вказаної трансформаторної підстанції, від якої живиться цей будинок, заживлено 3 житлових будинки. Якби це була якась проблема в обладнанні Рівнеобленерго, то очевидно, що і врешті будинків були б якісь проблеми. Разом із тим Алла Ліхачова додає, після інциденту до них звернулася голова ОСББ будинку, де трапилося займання, з проханням замінити їм пошкоджені лічильники. Та попри те, що ці мережі перебувають на балансі ОСББ, замінити їх енергетики таки пообіцяли. Згідно із законодавством, ПрАТ «Рівнеобленерго» здійснює заміну електролічильника, якщо вони виходять із ладу не з вини споживача.
Ну, але враховуючи всі обставини, враховуючи те, що там була пожежа, те, що голова ОСББ написала офіційне звернення, лист, ми пішли на зустріч цьому будинку, мешканцям цього будинку, цього під'їзду, і електролічильники там будуть замінені. Але, звичайно, це буде зроблено після того, як ОСББ проведе ремонтні роботи у своїх внутрішньобудинкових мережах, бо зараз просто немає де проводити заміну цих лічильників, оскільки там, ну, проводка ця вигоріла. Софія Капінос, Артем Максименко та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.